Вітаю, шановні друзі, з вами дід Олесь. Що таке і хто такий русський? І чому він вважає білорусів і українців своїми братами? Чому обладунки російських царів прикрашені арабськими релігійними написами? Русський – це національність або прикметник. Чому текст слова о полку Ігоревим написаний не на російській мові? Де насправді знаходяться історичні скрипи російської державності? Чому Олександр Невський назвав хана Батия батьком? Чи має Росія яке-небудь відношення до Київської Русі? Хто і навіщо придумав руських і як вони називалися раніше? Відповіді на ці і багато інших запитань ви знайдете на каналах діда Олеся. Отже, тема сьогодні – «Руська скрепнеє раби». Руський зовсім не етнонім, що визначає етнічну приналежність, а щось інше – причетність до чогось спільного, до якоїсь групи людей, наприклад, до якоїсь зграї криміналу, або глобальної ідеї на кшталт імперської, коли національність всього лише вторинна ознака, а первинна – це територія. І чим більше, тим краще. Москвини, як і монголи, не знали мореплавства аж до часів Петра І. Не було в них ані Колумба, ані Васко да Гами, ані Кука. Тому й захоплювали вони здебільш сусідів, яких послабіше. Покоряли Сибір, Середню Азію, Кавказ, Україну. Залишилися чисельні медалі за покорення Азії, Кавказу, України, Сибіру. Майбутня Росія не творилася, а збільшувалася набігами, окупацією і анексією. Як ракова пухлина в тілі хворого, так і руський мір проникав на сусідні землі, спалюючи міста, знищуючи інші культури і традиції. Монголо-татарське іго було придумане для виправдання того, що витворяла Російська імперія. До воцаріння Петра І Росія жила за традиціями, перейнятими від монголів. До приходу монгольської армії в російських князівствах не було власних збройних формувань. В основному це були ополченці, озброєні сокирами і вилами, дуже рідко списами. При Грозному Івані IV вже була сформована армія за зразком татарської, кіннота, піхота. Зброя та обмундирування було схожим на монгольський штиб. Шоломи князів були привезеними з Азії з арабськими написами. Деякі самі вони виготовляли. Є, наприклад, шолом московського майстра Давидова, який виготовлено в 1621 році, але на ньому теж чомусь все написано по-арабськи. Арабські написи проголошували сури з Корану во славу Аллаха. Але жорстокість Івана Грозного була вже своєю, протомосковською.
Монголи, захоплюючи території, не змінювали ані культури, ані мови, ані релігію захоплених народів. Російські ж царі міняли все. Їм потрібен був не тільки ясак, тобто подати, їм потрібно було безперечне підпорядкування. Тоді ще про руський мір не говорили, але швидше за все мали на увазі. Сам цар Грозний Іван був насправді зовсім не схожий на так званого руського чи слов'янина. Був він особою монголоїдного типу. Російська імперія розросталася, збільшувалася територіями і захопленими народами. За російською армією завжди поспішали чиновники Міністерства освіти і православні священники. Одні перенавчали людей говорити по-російськи, інші звертали в державну релігію. Це було важливо, тому що православний після реформи церкви підпорядковувався в першу чергу царю-імператору, главі РПЦ. Ну і, звичайно ж, чиновники, які збирали подати з завойованого населення. Тоді було чітке розділення жителів Російської імперії на православних і бусурман. Було прийнято офіційний термін «тубильці», тобто туземці, для яких будували російсько-туземні школи. З тим, щоб мовна асиміляція проходила швидко і під контролем. Основну масу жителів Російської імперії складало кріпацтво. З 1497 по 1861 роки. Майже за 400 років склалося слухняне безвольне населення, забивши власну культуру і мови предків, традиції і обряди. Петро І додав туману у формуванні руського міра, повністю переорієнтував імперію на Європу. Перша російська Петербурзька академія наук в 1721 році була з привізних вчених – німців, італійців, французів. Гостарбайтерами на суднових верфях були голландці, перші артисти російського балету і російської оперу – французи і італійці. Нахапавшись територій, імперія за царя-реформатора зрозуміла, що розмір і чисельність населення не роблять державу успішними і величними. До того ж, завойовані народи періодично повставали і не хотіли жити в імперії. Потрібно було щось придумати. І ось 19 листопада 1833 року граф Сергій Уваров при вступі на посаду міністра народної освіти виклав у доповіді імператору про основи державності. Це православна віра, друге – самодержавство і третє – народність. Теорія графа Уварова, яка стала державною ідеологією, уявляла собою примусову асиміляцію і псевдохристиянізацію з метою загального підкорення царю. Більшовики, які захопили владу в 1917 році, заперечували всі царські
укази, проклинали самодержавство, насправді створюючи свою ідеологію на православних традиціях іконопоклонства, культа особистості, соборності у вигляді з'їздів та партзборів і літургії. Це здравниці, оплески, що переходили в овації, колективне виконання інтернаціоналу, і Ленін завжди живий, так співалося їм. Самодержавство втілилося в вождів, православ'я замінено було марксизмом-ленінізмом, народність, весь як єдиний радянський народ, який уособлював собі ідею комунізму. Тепер всі були зобов'язані любити не царя, а Леніна, Сталіна, Хрущова, Брежнєва, безперечно підкорятися ідеям марксизму-ленінізму, бути радянським народом. Кілька поколінь людей виросли в табірних умовах, де буквально крок вліво, крок вправо, розстріл. Я декілька разів перечитував доповідь графа Уварова, але не знайшов пояснення етноніму «руський», який граф наполегливо повторює кілька разів. Чому згідно граматиці він є прикметником, а не іменником? І за великим рахунком це не етнонім, а приналежність до певного територіального співтовариства за ознаками беззаперечного підпорядкування царю-імператору, генеральному секретарю або президенту. Руський може носити прізвище татарського походження, удмуртського, мордовського, чувашського. Він може бути смаглявий і розкосий, блондин чи брюнет, миршавий чи вирокорослий. Зараз він зобов'язаний любити Путіна. Щоб зрозуміти, що відбувається в Росії, важливо знати, що на її території сформувалося, який тип населення, до яких цінностей він більш схиляється, кримкріпацтва або комунізму. І чому руський мір імені Путіна виглядає жалюгідною спробою повторення теорії графа Уварова. Насправді це гіперболоїд, який містить в собі конструкції на вигляд правильні, а на ділі нереальні. У графа Уварова мало що вийшло. Не можна створити лояльне населення із захопленого і покріпаченого населення. Не вийшло й у комуністів, нічого не вийде і у Путіна. Крім назви, етноніма, так званий «руський», має бути ще й зміст, а його, як бачимо, немає. А тому розвалилася Російська імперія, розвалився Радянський Союз, розвалиться і Російська Федерація. Амінь. З вами був дід Олесь. Дякую за увагу. До нових цікавих зустрічей.